1000 гривень всім вакцинованим вже з 19 грудня пообіцяв президент України. Кожен, хто отримав 2 щеплення, зможе отримати 1000 гривень швидко і зручно, тобто через додаток «Дія». За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр. Законопроект ухвалили в першому читанні. Громадяни, які отримали 2 дози вакцини від коронавірусу, зможуть витратити гроші на спорт, подорожі та відвідування культурних установ. У Раді переконані, що дане рішення стимулюватиме бізнес і найманих працівників до вакцинації від COVID-19. Також дозволить підтримати малий та середній бізнес в Україні, який постраждав через пандемію. Центральна влада, там і Кабмін, і президент, всі зацікавлені в тому, щоб хоч давати якісь можливості все-таки людям в цей складний час підтримувати і тих людей, які втратили доходи, підтримувати малий бізнес, який пов'язаний там, зокрема, з сферою розваг в тому числі. І це дуже класний індикатор. Ужгородці такому рішенню радіють. Дехто вже знає, куди витратить кошти. Ну, подорож точно не планували. Я думаю, може, спортзал якраз можна буде використати. Для когось спочатку це буде стимул щось почати. Театр з великим задоволенням би пішла, якщо б у нас були вистави або концерти. З дуже великим задоволенням би сходила. Однак ужгородці радять для стареньких придумати альтернативну схему використання коштів. Я думаю, що краще би використали їх на оплату якоїсь комуналки чи спортзал, тому що бабусям, дідусям спортзалу вони не підуть, а музеї теж не цікаво, скупчені людей, це якось під час вакцинації не дуже позитивно. Для людей, що не користуються смартфонами, буде розроблено окрему систему виплат. Кошти в розмірі 1000 гривень планують виплачувати на віртуальні платіжні картки через застосунок «Дія». Створено нову робочу групу, яка буде якраз займатися питанням того, як правильно забезпечити весь процес цієї отримання цієї 1000 гривень, поки сказати якогось конкретного бачення саме, як це буде влаштовано в «Дії» і так далі. Поки не можу нічого анонсувати, оскільки ми чекаємо з одного боку все-таки нормативних документів, які остаточно визначать всі складові там роботи цього напрямку. Ну і паралельно наша робоча група разом з іншими міністерствами якраз пропрацьовує те, щоб це було точно відповідно. Тим часом медики закликають громадян Закарпаття щепитися, адже це не тільки нагода отримати грошовий бонус, а й найкращий метод подбати про своє здоров'я. Хотіло би, щоб громадськість допомагала нам, допомагала і в інформаційному полі, і в елементах контролю. Тому я щиро просто закликаю вас, допоможіть нам достукатися до населення області. Доки ми маємо ще трошечки часу, максимально агітуйте людей, щоб вони приходили і вакцинувалися. На виплати передбачили 3 мільярди гривень. Жодних податків на цю 1000 гривень, за його словами, нараховуватись не буде. Ці кошти жодним чином не вплинуть на отримання субсидій.